Ще раз доброго дня, шановні колеги і учасники засідання комітету. Згідно з планом роботи комітету та враховуючи, що наукова і науково-технологічна сфера в державі перебуває в критичному стані, у порядку здійснення комітетом контрольних функцій, ми сьогодні розглядаємо питання про стан реалізації закону України про наукову і науково-технічну діяльність. Слід зазначити, що Комітет з питань науки і освіти Верховної Ради України попереднього скликання на своїх засіданнях вже тричі розглядав у порядку контролю питання про реалізацію закону України про наукову і науково-технічну діяльність. Розглядалися ці питання також на парламентських слуханнях про стан та проблеми фінансування освіти і науки в Україні, національна інноваційна система, стан та законодавче забезпечення розвитку та збалансований розвиток людського капіталу в Україні, завдання освіти і науки. Комітетом та Верховною Радою України були прийняті певні рішення та рекомендації щодо зазначених питань. Але попри всі контрольні рекомендації профільного комітету, певна низка положень закону залишається невиконаною. Ми всі усвідомлюємо важливість науки і науково-технічної діяльності в розвитку економіки нашої країни. Але, на жаль, слід констатувати, що наукова і науково-технологічна сфера в державі перебуває в критичному стані. Чинників цього кризового стану досить багато. Це, з одного боку, і хронічне недофінансування держави, науки і наукової сфери. Але, з іншого боку, це також застаріла система сама по собі фінансування та управління наукою в Україні, зокрема в структурах Національної академії наук, галузевих академій наук. Також відсутність в Україні дієвих механізмів довгострокового прогнозування і планування розвитку держави, застарілість технологічної і матеріальної бази, нестача молодих наукових кадрів і так далі. Але попри це, вітчизняна наука ще зберігла свій потенціал для вирішення складних питань, продовжує продукувати сучасні технології розробки. І ми розуміємо, що від швидкого та ефективного вирішення подібних проблем, які стоять зараз перед науковою і науково-технічною сферою України, залежить розвиток України як держави. Для участі в цьому розширеному засіданні запрошені представники всіх міністерств і відомств, Національної академії наук, галузевих академій наук, Наукового комітету Національної ради з питань розвитку науки і технологій України, Ради молодих вчених та інші. Метою нашого засідання є на сьогодні це напрацювання конкретних завдань для законодавчої і виконавчої гілок влади, для бізнесового середовища та наукової спільноти, задля забезпечення вдосконалення і розвитку наукової і науково-технічної сфери України. Комітетом за результатами розгляду цього питання будуть сформовані пропозиції до відповідних гілок влади. Шановні колеги, шановні члени Національної академії наук, галузевих академій наук, освітяни, науковці, всіх радий вітати всіх, кому не байдужа доля вітчизняної науки і стан виконання закону про наукову та науково-технічну діяльність. Новий закон про наукову та науково-технічну діяльність, як ви знаєте, прийнятий 26 листопада 2015 року, визначив правові, організаційні та фінансові засади функціонування і розвитку сфери наукової та науково-технічної діяльності. Україна має вагомий науковий і науково-технічний потенціал, відомі наукові школи та визначні наукові досягнення, що сконцентровані в академічній, вузівській та галузевих сферах. Однак сучасний стан реалізації державної політики у сфері науки в Україні є не досить ефективним і таким, що не відповідає потребам держави та міжнародним зобов'язанням. Так, згідно статті 375 угоди України про асоціацію України з Європейським Союзом, розвиток науково-технологічного потенціалу, залучення України до європейського дослідницького простору з метою сприяння розвитку конкурентно спроможної економіки та суспільства, яке базується на знаннях. Тобто ключовим є те, що наша наука вітчизняна має бути конкурентно спроможною і адаптованою до європейського співробітництва і Європейського Союзу. Зважаючи на це, законом було передбачено новації, пов'язані з створенням нової системи управління, зокрема формування Національної ради з питань розвитку науки і технологій та відповідне розмежування компетенцій МОНУ України. Інтенсивний розвиток грантової системи фінансування наукових досліджень, в
тому числі на базі Національного фонду досліджень України, організація прогнозування тенденцій науково-технічного розвитку на довгостроковий та середньостроковий періоди, підтримка пріоритетних напрямків розвитку науки і техніки, державних цільових наукових і науково-технічних програм та концентрація ресурсів для їх реалізації, створення ринку наукової і науково-технічної продукції та впровадження досягнень науки і техніки у всі сфери суспільного життя. Відповідно, закон містить низку новел щодо правового регулювання трудових відносин з науковцями, правового статусу та розширення прав наукових установ, соціального захисту наукових працівників, підтримки молодих учених тощо. У процесі імплементації даного закону формується нова система організації науки в Україні. Проте слід зазначити і про недоліки законодавчого забезпечення розвитку наукової сфери в Україні і, зокрема, реалізації закону. Переорієнтація уваги в законі з питань державної політики в зазначеній сфері на надмірне регулювання внутрішнього життя наукової спільноти призвела до втрати конкретики у визначенні ключових державних засобів підтримки наукової, науково-технічної та інноваційної діяльності. В законі відсутні правові норми, які б визначали обов'язки елементів реального сектору економіки, обґрунтовано формувати їхні інтереси щодо використання нових знань і технологій. В зарубіжному законодавстві це здійснюється комплексом конкретних законів щодо стимулювання інноваційної активності підприємств податковими, інвестиційно-кредитними, інформаційними, штрафними та іншими засобами. А в деяких країнах встановлюються навіть певні спеціальні галузеві податки, кошти з яких йдуть на цільове призначення для фінансування наукових досліджень та розробок. Причина слабкого позитивного впливу закону не тільки в його прорахунках у системному врахуванні особливостей наукової та науково-технічної сфери держави, а головне в тому, що цілий ряд норм на сьогодні ще не є імплементованими, а більшість основних визначальних положень залишаються декларативними. В першу чергу це стосується законодавчих норм щодо фінансування науки, стимулювання вкладених коштів у наукову та науково-технічну діяльність бізнесом. Жодна норма щодо фінансування науки і науковців ніколи не виконувалась, а система стимулювання притоку в науку позабюджетних коштів в Україні вже багато років не існує. Реальна практика засвідчує, що кількісні та якісні стандарти забезпечення економічних, соціальних та правових гарантій наукової і науково-технічної діяльності відповідно до статті 2 закону України жодним чином не відповідають ні збереженню, ні тим більше розвитку вітчизняного науково-технічного потенціалу. Після прийняття в 2015 році закону України про наукову і науково-технічну діяльність відбувається падіння чисельності дослідників в Україні, і до цього часу воно не припинилось. Значно погіршилась демографічна структура кадрів. Увага зосереджена на залученні в науку молоді, стипендії Верховної Ради України, Президента України, Кабінету міністрів України, НАН України, гранти, проекти і таке інше, але перейшовши певну вікову межу молодого вченого і втрачаючи ці стимули, науковці середнього віку опиняються в дуже скрутному фінансовому становищі і тому масово покидають науку або виїжджають за кордон. Вікова структура дослідників стала такою, при якій втрати, в тому числі за рахунок звичайної природної смертності представників старшого покоління, перейшли критичну межу. Навіть не для нарощування, а лише для стабілізації наукового потенціалу науки потрібно забезпечити притік у цю сферу не менше 15% нових дослідників щороку. Але в законі, і особливо в його реальному виконанні, проблема престижності наукової праці кардинально не вирішується. Відсутність законодавчих важелів впливу на використання підприємствами наукових досліджень та підтримки інноваційної активності з одного боку гальмує розвиток вітчизняної науки, а з іншої призводить до подальшого занепаду інноваційного рівня економіки. За 3 роки після прийняття закону України 2016-2018 роки суттєво погіршились основні показники інноваційної діяльності саме в промислових підприємствах. Крім того, до сьогодні також існують правові неузгодженості закону України про наукову і науково-технічну діяльність з іншими законами України, зокрема, поняття «наукове відрядження», але поділ відряджень за їх метою відсутній як такий, докторант, науковий працівник, але який навчається і отримує стипендію, не узгоджується із законодавством з питань трудових відносин.
Щодо стану імплементації основних норм закону. Згідно з прикінцевими положеннями закону, Кабінету міністрів України, Міністерство освіти та науки України, Національної академії наук України та Національним галузевим академіям наук України, а також Національному банку України було визначено строк для виконання завдань з імплементації закону. Зокрема, щодо прийняття нових і приведення у відповідність із цих законом чинних нормативно-правових актів, розроблення та подання на розгляд Верховної Ради України проєктів законів про внесення змін до податкового, бюджетного та господарських кодексів України для забезпечення особливого статусу Національного фонду досліджень України, створення ідентифікаційного комітету Національної ради України з питань розвитку науки і технологій, її наукового та адміністративного комітетів. Для забезпечення імплементації закону дорученням Кабінету міністрів України ще 25 січня 2016 року було затверджено понад 43 завдання. Визначено відповідальні центральні органи виконавчої влади та встановлено конкретні строки їх виконання. Міністерство освіти і науки України було визначено відповідальним виконавцем за 37 завданнями, передбаченими цим дорученням. За 4 завданнями Міністерство соціальної політики України, за одним Міністерство фінансів, за одним інші міністерства та центральні органи виконавчої влади. Варто відзначити, що лише частину нормативних актів щодо впровадження положень закону було розроблено та прийнято. Міністерство освіти та науки України повідомило про виконання 28 завдань цього доручення. 3 виконано частково, 5 знято з контролю через врегулювання питання чи з інших причин, хоча до цих висновків є в комітеті є окремі питання. 6 завдань не виконано, ще до одного 41 завдання інформація взагалі відсутня. Науковий комітет Національної ради України з питань розвитку науки та технологій поінформував про виконання доручення Кабінету міністрів, зокрема, щодо 41 завдання цього доручення. Серед виконаних завдань слід зазначити затверджені постановами Кабінету міністрів України таких положень, як примірне положення про порядок проведення конкурсу на заміщення вакантних наукових посад Державної наукової установи, порядок утворення реорганізації та ліквідації державних наукових установ, типове положення про наглядову раду при Державній науковій установі і ряд інших нормативно-правових актів, які потребували імплементації цього закону. Проте Міністерство освіти та науки України у листі до комітету зазначило, що до цього часу у стадії погодження знаходяться визначені законом нормативно-правові акти Кабінету міністрів України, зокрема, такі важливі, як порядок зарахування державними науковими установами, які повністю або частково фінансуються за рахунок державного бюджету, власних надходжих, отриманих від сплати за послуги, що надаються ними згідно з основною діяльністю, благодійної допомоги, грантів, включаючи кошти, що надходять від вітчизняних та іноземних замовників для реалізації наукових, науково-технічних та інноваційних проєктів. А також потребує розроблення примірне положення про центр колективного користування науковим обладнанням, положення про національний науковий центр і ряд інших положень, які потрібні для імплементації цього вкрай важливого закону. Слід констатувати також про що незавершеність формування у повному обсязі нормативно-правової бази фонду, я маю на увазі про Національний фонд досліджень, фонду, відсутність порядку формування та використання коштів цього фонду, порядку конкурсного відбору та фінансування Національним фондом проєктів з виконання наукових досліджень і розробок, не дозволяє розпочати роботу фонду та робить малоймовірним спрямування у 2019 році передбачених у державному бюджеті коштів для грантової підтримки наукових досліджень і розробок. Вчора, я думаю, більшість із нас були присутні на засіданні Національної ради з питань розвитку науки та технологій, і ми почули про те, що відбувається досить повільний стан роботи Національного фонду, пов'язаний особливо з обранням виконавчого директора цього фонду. І лише в вересні місяці, наскільки я почув, вчора його було обрано, і він може приступити до виконання своїх обов'язків. Проте виникає питання, чи вистачить часу Національному фонду до кінця цього року використати передбачені в державному бюджеті кошти для грантової підтримки наукових досліджень та розробок.
Науковий комітет Національної ради України з питань розвитку науки та технологій пропонує Міністерству освіти та науки України терміново затвердити в установленому законодавством порядку проекти постанов Кабінету Міністрів України про необхідність для початку роботи Національного фонду досліджень, зокрема про затвердження порядку формування та використання коштів Національного дослідження України. Тобто тут мова йде ще і про роботу Кабінету Міністрів України, який би мав би допомагати реалізувати державну підтримку наукових досліджень здійсненню фондом. Ну, я думаю, в нас є представник фонду, і ми заслухаємо також його позицію з цього питання. Щодо виконання положень чинного закону, то хочеться сказати, що саме Національні академії наук України здійснили найбільшу частину заходів, які були на них покладені нормами цього закону. Так, Національна академія наук України розробила і внесла конкретні пропозиції до проєктів 37 нормативно-правових актів, необхідних для імплементації закону України про наукову та науково-технічну діяльність. Ці матеріали стосуються питань державної атестації, реєстрації наукових установ, правил їх створення, реєстрації та ліквідації, проведення конкурсного відбору проєктів для надання державного фінансування, обґрунтування змісту діяльності новостворених структур у сфері державного управління та таке інше. Крім того, Національна академія наук України розробила методику оцінювання ефективності наукової, науково-технічної та інноваційної діяльності наукових установ, яка затверджена відповідним наказом МОН України. Крім цього, приведено у відповідність із законом статут Національної академії наук і вживаються заходи для приведення наукових періодичних видань у відповідність до вимог світових науково-метричних баз даних з метою покращення видимості та цитованості академічної періодики в світовій науковій спільноті. Профільний комітет Верховної Ради України минулого скликання, починаючи з 2016 року, як вже зазначав голова комітету Сергій Бабак, втричі проводив контрольні засідання з приводу імплементації і стану виконання закону про науку та науково-технічну діяльність, і проводив і парламентські слухання відповідні, і комітетські слухання. Аналіз рішень зазначених документів свідчить на сьогодні про незадовільний хід реалізації закону про наукову та науково-технічну діяльність, а декларований минулим урядом України курс реформування науки виходив за межі визначених законом положень і не мав системного характеру, не був обґрунтований та не підкріплений прогнозними оцінками та розрахунками, по суті, зводився до ігнорування питань розвитку науки та науково-технічної діяльності. Адже дуже багато нормативно-правових актів не було розроблено ні на рівні Кабінету Міністрів, ні на рівні Міністерства освіти та науки упродовж прийняття цього закону з 2015 року. Основним негативним фактором, який призводить до негативних тенденцій у вітчизняній науці, є також вкрай низький рівень її фінансування. В Україні зберігається тенденція до зниження обсягів фінансування наукових і науково-технічних робіт порівняно з низкою країн, що свідчить про відставання України в інноваційному розвитку. Якщо не зміниться ставлення до фінансового забезпечення наукових досліджень, держава і далі буде втрачати конкурентні позиції щодо співвідношення розвитку економіки і науки, і недофінансування наукових досліджень призводить до витоку потенціалу, наукового потенціалу України за кордон. За останні роки стан вітчизняного науково-технічного потенціалу суттєво погіршився, кількість наукових організацій в Україні скоротилася з тих чи інших причин. Не буду вдаватися у деталі статистики і Державної служби статистики, яка наводить чіткі дані щодо стану і скорочення, і обсягів фінансування, і тому подібне. Я думаю, що не буду переобтяжувати свою доповідь цими цифрами, вони вам і так відомі. Слід зазначити, що в рамках програми «Горизонт 2020» європейськими експертами був здійснений міжнародний аудит системи досліджень та інновацій України. Експерти висловили стурбованість станом імплементації закону України про наукову та науково-технічну діяльність та відзначили, що трансформування системи досліджень та інновацій потребує належного фінансового забезпечення. Вони визначили, що найголовніше для України – це добити зростання відсотка ВВП на потреби науки, завершити реальну імплементацію
закону створити Національну раду України з питань розвитку науки та технологій та запустити роботу Національного фонду досліджень. А трансформацію наукової сфери рекомендовано робити не знищуючи академічну науку, а реформувати її. При цьому експерти виходили з європейської традиції невтручання держави у внутрішнє життя наукової спільноти, яка будується на принципах академічної свободи. В Україні за останні роки відбулась низка знакових подій на шляху євроінтеграційних процесів, які б могли істотно покращити стан сфери науки та технологій. Йдеться насамперед про те, що Україна стала країною-учасницею європейського дослідницького простору, отримавши на унікальних умовах ряд можливостей для розвитку наукової та інноваційної сфер. Але натомість ситуацію в цій сфері залишає бажати кращою. Сповільнена реалізація норм закону про наукову та науково-технічну діяльність та їх часткове виконання, гальмування протягом тривалого періоду політики стратегічного розвитку науки, її належного фінансування, розвитку конкурсного фінансування пріоритетних напрямів розвитку науки та техніки, відсутність державних цільових програм, які б стали дієвим та ефективним інструментом розв'язання найважливіших проблем розвитку країни, стало приводом до посиленого наступу на вітчизняну науку, на Національну академію наук, а також на національні галузеві академії наук стосовно того, наскільки вони потребують державного фінансування, підтримки і тому подібне. Це все обговорюється вже не один рік. Тому, я думаю, матимуть представники галузевих академій наук, Національної академії наук, висловити свою позицію стосовно цього питання. Міністерство освіти та науки, як центральний орган виконавчої влади, що формує реалізацію державної політики у сфері наукової та науково-технічної діяльності, варто зазначити, що не забезпечувало належним чином впродовж цих років реалізацію визначених статтею 42 Закону України своїх повноважень і не відстоювала ефективно визначені закону права в галузі науки і науково-технічної діяльності перед Міністерством фінансів України. Тобто не відстоювала і не захищала фактично позиції, що збільшення бюджетного фінансування. Я розумію, що при прийнятті законів про державний бюджет на поточні роки не завжди наука опинялась в ситуації, що фінансувалась по такому залишковому принципі, але я думаю, що треба налагодити контакти Міністерства науки та освіти і профільного комітету з Міністерством фінансів для того, щоб ми більш краще захищали вітчизняну науку в контексті її фінансування. На фоні назрілих гострих проблем наукової сфери позитивним сприймається початок активної роботи нових структур, які створені на базі цього закону. Так, реалізуючи функцію, визначену пунктом 6 частини 8 статті 21 закону України, науковим комітетом Національної ради України з питань розвитку науки і технологій упродовж 2 років з моменту створення забезпечено та проведено експертизи 147 нормативно-правових актів Кабінету міністрів України та центральних органів виконавчої влади, що стосується наукової та науково-технічної діяльності, а також підготовку відповідних рекомендацій до таких проєктів актів, з яких 24 проєкти законів України, 2 проєкти постанов Верховної Ради України, 90 проєктів постанов та розпоряджень Кабінету міністрів України, ряд проєктів указів президента і інших підзаконних актів. На фоні конкретних дій Наукового комітету Національної ради України з питань розвитку науки і технологій та академічної науки, загалом не можна чітко визначитися зі станом справ інших центральних органів виконавчої влади у сфері наукової і науково-технічної діяльності, що передбачені статтею 43 закону, хоча більшість таких центральних органів виконавчої влади отримують бюджетні кошти на наукову та науково-технічну діяльність. На зразок хіба що можна взяти позицію Міністерства оборони України, за інформацією якого відповідно до статті 43 закону України було визначено пріоритетні напрями воєнної науки, основні завдання наукової і науково-технічної діяльності в оборонній сфері та протягом поточного року здійснення науково-методичне забезпечення понад 60 випробувань новітнього модернізованого озброєння та військової
техніки. Щодо подібної інформації від інших міністерств, то вона не була надана профільному комітету Верховної Ради. Складається таке враження, що галузева наука взагалі відсутня в певних центральних органах виконавчої влади, а щодо виконання ними положень статті 43 закону України, то не було доручення уряду і не потрібно їм виконувати. Слід сказати, що Міністерство економіки, торгівлі та сільського господарства України листом від 24 вересня повідомило, що Міністерство не є відповідальним виконавцем завдання визначених доручень Кабінету міністрів у 2016 році. Я не розумію, чи воно через свою реорганізацію не вбачає виконувати доручення Кабінету міністрів минулого уряду. Слід сказати, що Міністерство юстиції також повідомило про відсутність інформаційно-аналітичних матеріалів до засідання комітету, не дивлячись на асигнування, які Міністерство юстиції отримує на наукову діяльність. Це 10,2 мільйона гривень у 2018 році та 10,4 мільйони гривень передбачено державним бюджетом цього року. Я думаю, що якщо центральні органи виконавчої влади не надають профільному комітету відомості про те, як вони освоюють ці державні кошти на пов'язані з науковою дослідженням з наукової сфери, варто, можливо, звернутись до контролюючих органів, до Рахункової палати, до аудиторської служби стосовно того, щоб вони перевірили, наскільки ефективно використовують ці відомства кошти на наукову сферу, адже чомусь даних профільному комітету вони не надають. Якщо це стосується не лише Міністерства юстиції, на яку заплановано цього року витрати 10,4 мільйони гривень. Є й інші нагальні проблеми в галузі, вирішення яких вкрай необхідне для забезпечення розвитку науки та держави, зокрема щодо врегулювання питань інтелектуальної власності в науковій сфері та вдосконалення системи державного управління національною інвестиційною системою як єдиним інноваційним циклом. З приводу забезпечення інтелектуальної власності, то ви знаєте, що при створенні профільного комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій інтелектуальна власність на сьогодні не є предметом роботи нашого профільного комітету, на жаль. А це питання віддали комітету з питань правової політики, хоча я думаю, що варто би було б з ними спільно співпрацювати в цьому контексті, адже питання захисту інтелектуальної власності прямо пов'язане з науковими дослідженнями, хоча й потребує захисту правознавців і їх профільного комітету. Слід сказати наступне, що поряд з цим важливим кроком в науковій сфері держави є розроблення і прийняття стратегії розвитку науки в Україні, яка на перспективних засадах має визначати прогнозований рівень та якість наукової та науково-технічної діяльності відповідно до сучасних потреб соціально-економічного розвитку, а також забезпечити стабільну концептуальну основу усіх реформаційних процесів в Україні. Процес імплементації закону не позбавлений суперечливих моментів та потребує усунення недоліків з метою врахування інтересів науковців та наукових установ. Слід нарешті закінчити саму імплементацію закону та приступити до повноцінного його виконання. Тільки після цього можна якісно оцінити конкретні потреби у здійсненні заходів щодо вдосконалення системи державного управління наукою та науково-технічною діяльністю. Радий вас вітати на сьогоднішньому розширеному комітеті Верховної Ради з питань науки та освіти та інновацій, присвяченому розгляду питання імплементації закону України про наукову і науково-технічну діяльність. У 2015 році було прийнято нову редакцію закону України про наукову і науково-технічну діяльність, яким передбачається практичне перезавантаження всієї системи управління та фінансування науки в Україні. Особливістю нового закону стало суттєве залучення наукової громадськості до процесу формування політики в цій сфері. Процес імплементації закону України від 26 листопада 2015 року за номером 848-8 про наукову і науково-технічну діяльність передбачає, зокрема, розроблення низки нових нормативно-правових актів, що регулюють діяльність у науковій і науково-технічній сфері, або внесення змін до чинних, а також формування низки органів, пов'язаних зі створенням та подальшим функціонуванням Національної ради України з питань розвитку науки і технологій і Національного фонду досліджень України.
Для забезпечення контролю за станом імплементації зазначеного вище закону дорученням Кабінету Міністрів України від 25.01.2016 року за номером 52073/1/15 затверджено 43 завдання відповідальним виконавцям, яких зазначено відповідні центральні органи виконавчої влади та встановлено конкретні строки їх виконання. У нас є слайдова презентація, тому прошу подивіться на те, що ми підготували. Міністерство освіти і науки було Міністерством освіти і науки було визначено відповідальним виконавцем за 39 завданнями, передбаченими цим дорученням. За 4 завданнями відповідальним виконавцем визначено Міністерство соціальної політики України. На даний час нашим міністерством в рамках процесу імплементації закону подано в установленому порядку та затверджено Кабінетом Міністрів України 34 нормативно-правових акти та виконано 34 завдання. 2 завдання знято з контролю Кабінету Міністрів України, а 7 завдань, визначених у дорученнях, в процесі якраз виконання. На наступних слайдах ви побачите перелік виконаних завдань та нормативно-правових актів, прийнятих з метою імплементації закону. Більш детальна інформація міститься в інформаційних матеріалах, наданих міністерством для підготовки до засідання комітету. 10-й слайд, будь ласка. На цьому слайді ви бачите перелік завдань, які на сьогодні знаходяться в процесі виконання. Зокрема, це розроблення положень про Центр колективного користування науковим обладнанням, про Національний науковий центр, затвердження порядку надання науковим працівникам кредитів на будівництво і придбання житла, затвердження порядку формування і використання коштів Національного фонду досліджень України. Слід зазначити, що відповідно до положень Закону України про наукову і науково-технічну діяльність, держава забезпечує бюджетне фінансування наукової і науково-технічної діяльності у розмірі не менше 1,7% валового внутрішнього продукту України. Однак зазначені норми не виконуються. А рівень фінансування науки протягом останніх років не перевищує 0,24% валового внутрішнього продукту України. За даними Міністерства фінансів України, рівень фінансування наукової і науково-технічної діяльності за рахунок бюджетних коштів зафіксовано у 2016 році на рівні 0,22% від ВВП. Починаючи з 2017 року, забезпечено поступове збільшення об'ємів фінансування наукової сфери за рахунок коштів державного бюджету. А саме, 2017 рік – 0,24% від ВВП, 2018 рік – 0,24% від ВВП, 2019 рік – 0,23% від ВВП. Про цю проблему вчора наголошувалося якраз прем'єр-міністром України на засіданні Національної ради з питань розвитку науки і технологій. Там багато хто з вас був вчора і чув сам особисто. Уряд готовий знаходити кошти в державному бюджеті, і водночас пріоритетами уряду в науковій сфері найближчим часом є підтримка молодих вчених, оновлення дослідницької інфраструктури та інтеграція до європейського дослідницького простору, про що було вчора наголошено. Крім того, проблемним питанням є те, що на сьогодні не виконується стаття 36 закону щодо встановлення ставок чи окладів науковим працівникам державних наукових установ вищих навчальних закладів, виходячи з розрахунку посадового окладу молодшого наукового співробітника на рівні не нижче подвійної середньої заробітної плати у промисловості в цілому по Україні. З метою врегулювання деяких проблемних питань у сфері наукової і науково-технічної діяльності, зокрема і застосування показника середньої заробітної плати по промисловості, у Верховній Раді України зареєстровано проект Закону України про внесення змін до Закону України про наукову і науково-технічну діяльність, реєстраційний номер 0898 від 29.08.2019 року. Цим проєктом закону передбачено внесення змін до статті 36 закону в частині визначення розміру посадового окладу молодшого наукового співробітника, який запропоновано визначати, виходячи з розрахунку 7 мінімальних заробітних плат. Вказані зміни дозволять застосувати цей показник при плануванні видатків під час підготовки проєкту Закону України про Державний бюджет України на відповідний рік та реалізувати гарантоване законом право наукових працівників на належний рівень оплати праці. Міністерство підтримує цей законопроект, внесений народними депутатами України, та таку ініціативу Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Ми розуміємо, що це невеликі гроші, але запропоновані депутатами зміни дадуть можливість планувати видатки на заробітну плату науковим працівникам під час підготовки Державного бюджету України. Новим елементом системи фінансування науки, відповідно до закону, має стати Національний фонд досліджень, утворений у 2018 році, який забезпечить запровадження грантової підтримки наукових досліджень за прозорими та конкурсними процедурами.
Міністерством спільно з науковим комітетом Національної ради України з питань розвитку науки і технологій та керівництвом Національного фонду досліджень працює над найшвидшим запуском Національного фонду досліджень вже в цьому році. На сьогодні обрано та призначено голову Національного фонду досліджень та виконавчого директора. Затверджено кошторис та штатний розпис фонду. Нормативно-правові акти, необхідні для початку роботи фонду, зокрема, це порядок формування та використання коштів фонду та порядок конкурсного відбору та фінансування Національним фондом досліджень, проєктів з виконання наукових досліджень і розробок доопрацьовуються органами управління фонду спільно з Міністерством освіти і науки України та найближчим часом будуть подані до Кабінету міністрів України на затвердження. Разом з тим, з метою створення умов для забезпечення ефективної діяльності Національного фонду досліджень України, Міністерством освіти і науки було розроблено проєкт закону України про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо Національного фонду досліджень України. Вказаним законопроєктом розкривається зміст особливостей статусу Національного фонду досліджень України, зокрема, щодо можливості розміщення власних надходжень Національного фонду досліджень України, які є державною бюджетною установою, на поточних рахунках та тимчасово вільних бюджетних коштів, отриманих як плата за надання послуг, а також благодійні внески, гранти на депозитних рахунках у банках державного сектору. Збереження на поточних рахунках у банках державного сектору залишків коштів власних надходжень Національного фонду на кінець бюджетного періоду для здійснення видатків у наступному бюджетному періоді відповідно до кошторису. Також зазначеним законопроєктом усуваються неузгодженості, що мають місце в Законі України про наукову і науково-технічну діяльність та стосуються Національного фонду досліджень України, а також врегульовуються окремі питання, пов'язані з функціонуванням органів управління та фонду в цілому. Наступний слайд. Для того, щоб забезпечити роботу фонду, в Державному бюджеті України на 2019 рік було закладено понад 262 мільйони гривень. Попри складнощі бюджетного процесу, на 2019 рік уряд знайшов можливість передбачити для фонду саме додаткові кошти, без урізання наявного фінансування Національної академії наук чи МОН. Кошти не надто великі, але все ж у понад 10 разів вищі, ніж було спрямовано підтримку Державного фонду фундаментальних досліджень раніше. У проєкті закону України про Державний бюджет України на 2020 рік за бюджетною програмою 2201300 забезпечення діяльності Національного фонду досліджень, грантова підтримка наукових досліджень і науково-технічних експериментальних розробок передбачені видатки у розмірі 526 мільйонів гривень, що у два рази більше, ніж у 2019 році. Крім того, є багато питань, які ще потребують вирішення, для того, щоб норми, які прописані в законі, могли бути реалізовані. Вчора під час засідання Національної ради України з питань розвитку науки і технологій було прийнято рішення створити робочі групи, завданням яких є підготовка пропозицій щодо змін до законодавства для забезпечення реформи Національної академії наук та Національних галузевих академій наук, оновлення системи пріоритетів розвитку науки і техніки та заходів з їх реалізації, інтеграції вітчизняної науки у світовий науковий простір та європейський дослідницький простір з урахуванням національних інтересів, змін до законодавства з питань діяльності Національного фонду досліджень, стратегії розвитку державної дослідницької інфраструктури, засад функціонування в Україні системи незалежної наукової і науково-технічної експертизи. І остання група – це засад функціонування в Україні системи присудження наукових ступенів і присвоєння вчених звань. Підготовлені робочими групами пропозиції будуть покладені в основу нормативно-правових актів.